Вечір добрий. П'ятниця, 22 січня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» підсумовує події останнього робочого дня тижня поточного в студії з 8 ранку. Павло Москальов, я вас вітаю. Акценти доби, що минає. Стисло. Україна відзначила День Соборності. А що для миколаївців означає це свято, дізнавались наші кореспонденти. На Миколаївщині ліквідовують наслідки негоди. Що робить в цьому напрямку влада і чим допомагають десенесівці? В матеріалі Тетяни Гуменної. В Миколаєві вперше з'являться скульптури зі снігу. Роботи вже розпочались. А ось хто прийняв художників, розповість Олена Міщенко. Ну, а тепер про це те інше, детальніше. Сьогодні Україна відзначила День Соборності. З цієї нагоди до громадян звернувся президент України Петро Порошенко. Прошу, пряма мова. Дорогі співвітчизники, вітаю вас з Днем Соборності. З Днем, можливо, одного з найбільш важливих свят для нас зараз. Соборність – це неподільне ціле з усіх українських земель, які колись належали до різних імперій, а тепер об'єднані в незалежну європейську українську державу. Соборність – це велика міцна родина для всіх громадян України. Ми говоримо українською, російською, кримсько-татарською та іншими мовами, але консолідує нас єдина державна українська. Ми ходимо до різних церков, але Бог у нас один, і земля наша одна на всіх. І у нас спільне минуле, і проблеми однакові. І ми гуртом радіємо, і гуртом сумуємо. У нас спільний ворог, і мета спільна. І любимо свою вітчизну і своє майбутнє, бачимо лише разом. Ми всі, як один, прикипаємо до екранів, коли грає наша збірна з футболу. І ніколи не забуду того сплеску українського патріотизму, який я бачив на власні очі, демонстрував синьо-жовтий Донецьк під час Євро-2012. Ці кольори разом з тризубом повернуться на своє законне і природне місце в Донецьку і Луганську, в Сімферополі і в Севастополі. Існування нації – це щоденний плебісцит, казав відомий французький мислитель Ернест Ренан. І ми, українці, майже 25 років тому саме на референдумі підтримали відновлення незалежності. І відтоді, кожного дня, конкретними справами кажемо рішуче, голосне і багатомільйонне «так» соборній, вільній і неподільній Україні. А ось для миколаївців цей ранок розпочався створенням ланцюга єдності. Біля Христа на вулиці Садовій зібрались ті, для кого слово «соборність» є не просто терміном або датою в календарі. 22 січня 1919 року. До Києва приїхала делегація Західноукраїнської Народної Республіки. На цей день було призначено урочисту подію – злуку двох частин України в одну соборну державу. На площу біля Софії прийшли члени директорії на чолі з її головою Володимиром Винниченком і делегація від ЗУНР з віце-президентом Західних областей Левком Бачинським. Минуло майже століття, 22 січня, але вже 2016 року на одному з миколаївських майданів серед учасників акції «Живий ланцюг єдності» прямий нащадок Левка Бачинського – Дмитро. У нашій сім'ї передаємо цю історичний факт якби, від покоління до покоління, пишаємось тим, пишаємось про те, що у нас був такий прадід, передаємо патріотичність і любов нашим дітям, внукам. Ланцюг єдності в Миколаєві організували вперше. Ідея не нова. Це мені запропонував мій приятель з Києва Вадим Васильчук, який проводить вже в цьому році, це буде 9-й раз, коли він проводить такий ланцюг єдності на мості Потона в Києві. І ось з цього року він запропонував зробити таке в Миколаєві. Нагадати про єдність держави зараз не є зайвим, і свято Соборності України як ніколи є актуальним. Свято дуже важливе, я вважаю, це День Соборності України, День Єдності України. Це одне з, я думаю, що навіть найголовніших таких свят, можливо, ми його не дуже відзначаємо, але воно дуже знакове. Тому що, як виявилося в багатьох моментах, наша соборність є дуже важливою, тобто єдність, коли разом ми – велика сила. Мороз і ранній час завадили, аби акція була масовою. Проте початок доброї справи покладено. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку традиційно зібрались представники політичних партій. Згадали етапи становлення нашої держави. З початку 90-х років у сквері, що носить ім'я Великого Кобзаря, збирались представники опозиційних, тодішній радянській владі сил. Мріяли про вільну державу. Минули роки Україна здобула незалежність. І зараз вільно звучать слова Чубинського. Свято Соборності України ще раз нагадує, об'єднуватись потрібно не тільки на мітингах, майданах. Цю єдність потрібно зберігати і після революції, у мирні часи. День Соборності України для мене особисто, як і для кожного громадянина України, це величезне свято, яке повинно об'єднати наші зусилля. І на сході країни для досягнення нашої перемоги, і, звичайно, на внутрішньому фронті по вирішенню і соціальних, і економічних завдань. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку як символ пам'яті про ті буремні роки. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Урочистий захід до Дня Соборності України відбувся в Українському академічному театрі драми та музичної комедії. На початку заходу гостям свята показали міні-постановку, в якій розповіли про історію Дня Соборності. Вітали городян представники обласної та місцевої влади. Проводили аналогію між героями минулого та сьогодення. Січень 1918-го – герої Крут. Січень 2014-го – герої Небесної Сотні. Січень 2015-го – герої Кіборги. Всі – молоді українці, які боронили нашу батьківщину. Україна – соборна. Независимая европейская страна. Пусть на нашей земле царит мир. Я поздравляю вас с государственным праздником, Днем Соборности Украины. Украина є мультикультурною та мультинаціональною державою, також є мультирелігійною. І ми всі разом, якими ми не були, але ми є українцями і героями свого часу. Тому слава Україні! Указом президента України орденом княгині Ольги III ступеня нагороджена начальник регіонального центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Тетяна Жуковська. Присутні на святі гості привітали зі святом Соборності України всіх миколаївців. Єднаємося, радіємо, боремося за мир і ми поборемо. І ми найкращі у світі. Зі святом! От всех ромов Николаевской области. Позвольте вас всех поздравить с Днем Соборности. Пожелать всем любви, согласия, успехов, терпения, мира в ваших семьях, мира в нашем городе, в нашей стране. Такой праздник подсказывает нас и наталкивает еще быть сплоченней, еще патриотичней, еще больше любить свою Украину и что-то делать для нее. Не требовать, чтобы она для тебя что-то сделала, а в данный трудный момент для нее что-то делать. Очільник області вручав державні нагороди та подяки волонтерам, представникам бізнесу, діячам культури і спорту, усім тим, хто щодня працює на благо Миколаївщини. Вітаємо вас з Днем Соборності, бажаємо нам єдності, перемоги, процвітання, щоб наша Україна була і є найкращою державою. Николаїв, як ніколи, єдин, дружен і монолітен. Ми низько склоняємося перед всіми нашими бойцями, защитниками нашого міста і гордимося нашими горожанами. Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Для розчищення доріг від снігу на Миколаївщині додатково була залучена техніка з інших областей України. Зі снігових заметів рятувальники звільнили 270 транспортних засобів. Допомогу отримали майже 700 осіб. Такі дані озвучили під час брифінгу представники штабу із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Через сильний снігопад в Миколаївській області було оголошено надзвичайну ситуацію природного характеру. Для боротьби з наслідками негоди створили оперативний штаб, до якого увійшли усі служби міста і області. Вони працювали цілодобово. Самим складним оказався у нас по проходимості дорога М-14, але найскладніший район оказався у нас на території Снігирьовського району. Снігирьовський район оказався не так сильно засніженим, як сильно обленінівшим.
Через це 71 населений пункт у перший день негоди було відключено від електроенергії. Наслідки цієї події ліквідовували 90 бригад Миколаївобленерго, завдяки яким з вчорашнього дня відновлено електропостачання усіх населених пунктів. Найскладніша ситуація склалась у Березанському і Баштанському районах, де випало найбільше опадів. На дорозі М14 перемети сягали 6 метрів. Техніки, які необхідно було для того, щоб очистити Миколаївський регіон на основних трасах, у нас недостатньо було. І в цій ситуації служба автомобільних дорог займалася підготовкою, передачею, переброскою всієї техніки, які є в областях Херсоні, Донецькій, Вінниці, Житомирі. І ця техніка поступила практично вовремя для того, щоб спасти ситуацію. Завдяки вчасно ухваленому рішенню про перекриття руху автомобільними дорогами області вдалося мінімізувати наслідки надзвичайної ситуації. У минулому році більше 4 тисяч авто опинилось у заметах. Цього року 270 транспортних одиниць вилучено зі снігу, з яких 5 рейсових автобусів та 40 автомобілів швидкої допомоги. Несмотря на встановлені блокпости, в двох случаях ми мали конфліктні ситуації. Наразі 5 основних автомагістралей області вже розчищено і відновлено рух транспорту. Завершуються роботи на дорозі у напрямку Кіровограда. Повністю рух планують відновити вже до ранку. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві підписано меморандум про співпрацю обласної ради і Центру євроінтеграції та розвитку України у сфері впровадження в нашому регіоні електронного врядування. Мета підписання меморандуму – впровадження інструментів електронного управління та електронної демократії, спрощення доступу до інформації, сприяння відкритості всіх процесів діяльності чиновників. Також зрозуміла електронне урядування – прозорість. Прозорий бюджет, прозорі закупівлі. І тут теж є дуже багато прикладів. Є система Прозора, через яку вже можливо відкрити місцеві, обласні закупівлі відкритими, по аукціонному методу, скажімо. Є також різні рішення для відкриття бюджету і не на рівні великі цифри, але на рівні зрозумілого рівня. Куди витрачаються гроші? Чому витрачаються? Голова обласної ради Вікторія Москаленко зазначила, що в стратегію розвитку Миколаївщина 2020 включено розділ «Миколаївщина електронна», який саме і регулює впровадження електронного документообігу і всіх інших інновацій, передбачених електронним врядуванням. Є бажання почати працювати по впровадженню все ж таки електронної Миколаївщини, і ми хочемо стати координатором цього процесу. І якраз в даному випадку, я думаю, що всі є шанси і у міста обласного значення це зробити. Сьогодні вже була у вас зустріч так, з мером міста. І обласна рада не буде осторонь цього процесу. Чому? Тому що є досвід вже деяких міських рад в Миколаївській області, які перейшли на електрообіг. Це в даному випадку Вознесенська міська рада. Одним з позитивних моментів електронного врядування, крім зручності для громадян, є ще й успішна протидія корупції. Адже електронний процес виключає так званий людський фактор. Я уверен, що після внедрення таких проєктів, які сьогодні вже реалізуються во Львові і реалізуються частично в Одесі, в інших прогресивних містах, я уверен, що ми почнемо наконец-то догоняти ті країни бувшого соціалістичного лагеря, которые сегодня уже вступили в Европейский Союз, являются не только полноправными его членами, а передовиками в таком мировом масштабе с точки зрения отсутствия коррупции или ее минимизации. Крім керівництва області, меморандум мають підписати ще й міські голови. Готовність співпрацювати в рамках цієї угоди вже висловили голови Вознесенська, Баштанки, Нової Одеси і Нового Бугу, Очакова і Снігурівки. Катерина Трегубова, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві горів один із корпусів Національного університету імені Василя Сухомлинського на вулиці Мурахідній.
Займання сталося близько півдня в підсобному приміщенні одного із кабінетів на третьому поверсі в корпусі номер 11. Виявила та сповістила рятувальників про надзвичайну подію співробітниця навчального закладу. В першу чергу адміністрація вишу та співробітники ДСНС евакуювали людей, які знаходились в приміщеннях інституту. Протягом 30 хвилин рятувальники ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. Вогнем знищено меблі та учбове приладдя підсобки. К місту було направлено два відділення, 2 і 3 ДПРЧ. По прибытию произведена разведка места пожара. При проведении разведки было установлено о том, что произошло возгорание на площади 5 метров квадратных. Жертв пострадавших нет. Причина пожара устанавливается. 5 років за зберігання канабісу та напад на поліцейського. Саме такий термін загрожує 43-річному миколаївцю, у якого вдома в холі санкціонованого обшуку виявили заборонені наркотичні речовини. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. Дурман траву житель Заводського району Миколаєва зберігав у банках з-під кави, в поліетиленових та паперових згортках. Також на території дому володіння наркозлочинця було виявлено близько 100 грамів суцвіття конопель і близько 20 грамів наркотичної речовини гашишу. Загальна вага вилученого склала близько 1 кілограма. Наркосировину доправили на дослідження в кримінальну лабораторію. Під час проведення санкціонованого судом обшуку зловмисник та його мати чинили опір працівникам правоохоронних органів, нанісши тілесні ушкодження поліцейським. Женщина, мы вас снимаем на видео, пожалуйста, не надо кричать, потому что это потом будет доказательство в суде. А після того, як правоохоронці вилучену наркоречовину упакували та опечатали, зловмисник намагався уникнути відповідальності і пропонував поліцейським за подібну послугу грошову винагороду. І скільки на день? Не надо день, нас день не интересует, еще раз говорю. А давайте решим. Нет, по-человечески. В один год сказать. Нам деньги не нужны. Это придача. Сейчас это будет дача взятки. Ты хочешь так? Да. Еще одна статья. Я тебе серьезно. Это взятки. За фактом зберігання наркотиків та за напад на представника поліції порушено кримінальні справи, чоловіку загрожує ув'язнення на строк до 5 років. Відносно зловмисника вирішується питання про оголошення йому про підозру і обрання запобіжного заходу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаєві з'являться скульптури зі снігу. Майданчик для експозиції надало керівництво дитячого містечка Казка. Роботи вже розпочались. Дмитро Сліпуха називає себе вільним художником. Скульптури зі снігу робить щоразу, як погода і наявність матеріалу дозволяють. Цього року стихія зіграла на руку митцю. Матеріалу для створення статуї більш ніж достатньо. Вирішив знайти однодумців і втілити ідеї парку сніжних скульптур. Люди йдуть, смотрят, делают снеговичков, там что-то помогают набрасывать. То есть желающие нам помогать есть. Ідею підтримав директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров і розмістив оголошення на своїй сторінці у Фейсбуці. Миколаївці відгукнулись. Для нашого південного міста така акція в новину. Я сюди прийшла, тому що мені заінтересувала акція з обором снігу і сніжними скульптурами. Мені сюди було цікаво. Звучить заваяння снігу, льда, піска. Я вирішила спробувати свої сили. Зараз майже готовий символ 2016 року – мавпеня. Майстри працюватимуть весь тиждень. Головне, щоб протрималась мінусова температура. Тоді парк снігових скульптур можна буде побачити у всій красі. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими були події п'ятниці 22 січня 2016 року поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Бажаю вам гарного настрою на найближчі вихідні дні. Подивіться завтра зранку на себе в дзеркало. Посміхніться. І нехай ось ця посмішка принесе вам позитив, енергію, гарний настрій на суботу і неділю. До зустрічі в ефірі.